Комусь подобається шурхотіти опалим листям і робити фотосесії. Але двірникам і досі наказують збирати їх у купи. Ми вже точно знаємо, що палити опале листя заборонено. А от як правильно з ним поводитись із точки зору самої природи? Можливо, відповідь знають дніпряни? Спитаємо у них. Збирати опале листя чи залишати під деревами? Під деревами залишати. А чому саме? Тому що це перегной. Надо вбирати осінню і вивозити. А чому саме? Чисто должно бути. Я у себе на дачі залишаю. Воно, во-первых, корні зігрівати, смотря, якщо сильний мороз. Тепло создає. Ну як залишати? Воно перегніє, потім осінню, тобто весною все одно треба вбирати. Мені кажеться, що треба вбирати листя. Ну, то ні, я думаю, треба залишати. А чому саме? Перегнивают листья и удобрения для деревьев. Це питання зацікавило і дніпровського урбаніста Руслана Ширінова. У мережі Facebook він звернувся до фахівців з питанням, звідки з'явилися такі норми вивозу опалого листя. Всі ж бачать, після вивезення лишається голий ґрунт, який після дощу стає мулом, а коли висихає, перетворюється на пил. Будь-які процеси, які протікають у місті, які стосуються міського середовища, є прямо чи опосередковано частиною урбаністики. В принципі, в місті не має бути відкритого ґрунту, оскільки це джерело багатьох проблем. І оце листя за відсутності відповідних заходів зі сторони комунальників, воно дозволяє трохи полегшити цю проблему, на мій погляд. Тому дуже хотілося б почути думку саме фахівців з цього приводу. Біологи пояснюють, опале листя служить не тільки природнім добривом. Шар листя зберігає температурний баланс ґрунту, створює сприятливий мікроклімат для грибків і ґрунтових тварин, які поступово переробляють його у компост. По суті, під листям формується така біофабрика, де біологічно активний шар, де йдуть процеси по утилізації. Все, що є в листі, поступово це потрапляє в верхній шар ґрунту і смоктується коріннями тих же самих дерев. Це найліпше добриво, універсальне. Це краще за будь-яке добриво, яке людина штучно внесе в цей ґрунт. Але шар опалого листя є шкідливим для газонів. Під ним трава починає перегнивати. Як зауважує Вадим Манюк, у прибиранні листя найбільш ефективним буде комплексний підхід, який задовольнить і вимоги до чистоти вулиць, і природу збереже. Треба розрізняти декілька варіантів, коли мова йде про опале листя восени. Перший варіант – це парки. Це такі зони, де ростуть дерева. І, скажімо, під деревами немає регулярного газону. І в цих ситуаціях однозначно всі вже довели це і визнали, і на законодавчому фактично рівні, що листя збирати не треба. Що стосується варіантів доріжки, якісь паркові алеї, майданчики, а також газони, тут листя однозначно треба прибирати. Ну і є третій варіант – це шляхи, де інтенсивно їздить транспорт. Промислові зони, де може бути певне забруднення промислове. Таке листя треба утилізувати, теж збирати і утилізувати окремо. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.